Вітаємо з перемогою, з дебютним голом. Взагалі, які враження? Чи розраховували забити? Як це вдалося? Які відчуття були після цього? Дякую. Звісно, можлива перемога, важливі три очочки. І, знаєте, це дуже такий важливий гол, я вважаю. І це я дуже щасливий забити свій перший гол за національну збірну і допомогти команді. І, звісно, я дуже радий за це. Вже встигли взяти телефон в руки? Багато привітань? Так, я встиг від дружини привітання, від родини. І, звісно, це дуже приємно. Дякую всім за підтримку, хто підтримує, хто вірив в нас. І це дуже приємно. По суті, ваш гол переломив хід поєдинку і надихнув команду. Взагалі, після фінального свистка, які враження були в команди? Це емоції більше, напевно, ніж просто перемога 3-2, як би вели з самого початку? Ні, звісно, важкий матч був. Перший тайм був дуже важкий, провалили трішки, але ми поспілкувалися в роздягальні, виявили наші помилки, покращили гру і вийшли з зовсім другим настроєм. І вже почали більше атакувати і спокійно розпоряджатися м'ячем. І це, звісно, приємно, коли ти програєш і ти відіграєш і три м'ячі. І ще й перемагаєш, це дуже, дуже важливо, бо, знаєте, наш народ, який має силу і дух, і це потрібно транслювати на весь світ, не тільки футболом, а й всім, чим можемо, і давати надію всім українцям. Українська асоціація футболу.